Ми знайшли компроміс між постановою, яка була зареєстрована Народним фронтом, і постановою, яка була зареєстрована Блоком Петра Порошенка. Нам важливо сьогодні прийняти рішення, щоб наш парламент зробив політичну заяву і засудив незаконно проведені вибори на тимчасово окупованій території. Але для мене, для фракції Народного фронту, вибори президента Росії, які відбувалися в Криму, роблять їх нелегітимними по всій території Росії. Це відкрита публічна позиція фракції Народного фронту. Тому ще раз запрошую всіх проголосувати і дати чіткий сигнал нашим громадянам в тимчасово окупованій території і нашим західним партнерам про те, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, і ми переможемо. Слава Україні!